8. Це новини на Інтері. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Минулої доби на Сході ворог тричі обстріляв позиції ЗСУ. Російські окупанти вели вогонь із забороненого мінськими домовленостями озброєння. З потужних мінометів атакували біля Павлополя та Кримського, а протитанкових гранатометів із стрілецької зброї в районі Авдіївки. Втрат серед українських бійців немає. За даними розвідки, 2 бойовиків ліквідовано, 4 поранено. СБУ викрила російську агентурну мережу на Донбасі. У її складі було 15 жителів окупованого Луганська. Куратор – російський кадровий офіцер-розвідник Олександр Сазонов. Основне завдання найманців – дискредитація української влади, заклики до заворушень, начебто від імені патріотичних сил та збирання інформації про українських військових. Фейкові дані вони поширювали через соцмережі. В СБУ нарахували до 12 тисяч інформатак. Військовою розвідкою Російської Федерації ставляться чіткі завдання щодо розсилання листівок, спрямованих на дискредитацію України, повідомлення із звинуваченнями командування Збройних сил України у нібито прихованні бойових втрат. За задумом кураторів, це повинно було призвести до зниження морально-психологічного стану українських військовослужбовців, які перебувають на лінії зіткнення та їх залякування. Вказаною групою щоденно розсилалися понад 300 таких смс-повідомлень. 250 мільйонів доларів військової допомоги планують надати Україні Сполучені Штати. Про це йдеться у проєкті бюджету Пентагону на 2020 фінансовий рік. Передбачається, що ці кошти скерують на підтримку армії та сил нацбезпеки України разом із заміною вже наданого озброєння, а також подальше нарощування українського військово-морського потенціалу. Грибок на стінах та провалена підлога. У таких умовах лікуються майже 2000 жителів з 4 волинських сіл. Торік у травні ми розповідали про жахливі умови в цій амбулаторії, але відтоді ситуація значно погіршилася. Сніжана Сидорук продовжить. На прийом до сімейного лікаря черга, адже він тут один на 4 села. Чекають і пенсіонери, і мами з дітками. Молодчина. Тут все добре. Лікар приймає ось у цьому кабінеті. Він чи не єдиний, який не понищив грибок. Минулого року ми приїжджали до амбулаторії і бачили ту саму картину. Пліснява на стінах, стелі, підлозі. Її травили хімією та марно. Тепер рятувати майже нічого. Все гойдається. Ти доски йдеш. Тетяна Ліснічук приїхала на лікування із сусіднього села Духчого. Умови, каже, жахливі, але вибору немає. Дуже небезпечно навіть до лікарства дійти. Тут переступаєш і думаєш, чи ти його провалився, чи ти не провалився. Ще до нового року амбулаторію мали переселити в приміщення колишньої аптеки. Але навіть документація досі не готова. Ми ввійшли в ту програму 1 300 000 гривень, які мали дати на реконструкцію того приміщення. Залишилася приватизація цієї землі під приміщення. Все, все, нічого, я більше далі, я більше нічого не можу знати. Хто її робить, чому вона не робиться, чому з червня до жовтня не робилася, чому цілу зиму не робилася. Підготувати документи на землю мала сільська рада, але чомусь цього не зробила. Чиновники, які приїхали подивитись на амбулаторію, визнають, лікуватися і працювати в таких умовах неможливо. Якщо громада підтримує думку, що вона хоче на місці мати амбулаторію, так, так. Міністерство регіонального розвитку готове спілкуватися на таку тему, щоб виділяти кошти на це нове будівництво. Компактної, невеликої сільської амбулаторії. Чиновники досі не визначилися, ремонтувати колишню аптеку чи будувати нове приміщення амбулаторії. І коли визначаться, поки що невідомо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. У Києві презентували перший посібник з репетиторства, який допоможе краще зрозуміти, як вчити дітей з особливими потребами. Докладніше розкаже Гліб Гаврилов. Сину Євгенії 11. Попри особливості розвитку, хлопець ходить до звичайної школи, спілкується з однолітками. При цьому займається з т'ютером, полюбляє англійську та математику, а в майбутньому мріє стати програмістом. Мені подобається, що ці предмети так хорошо придумані, щоб, научить очень сложным вещам, многих детей, которые хотят это выучить. Ірина працює т'ютером вже 4 роки. Розповідає, особливі діти можуть вчитися разом з однолітками. Утім, вони потребують більшої уваги та довше засвоюють матеріал, ніж їхні ровесники. Їм потрібен соціум,
Им нужен коллектив, им нужны комфортные условия для того, чтобы в этих комфортных условиях как можно лучше себя раскрыть. Никакие курсы дополнительные, никакие кружки, никакие занятия выходного дня не заменят среду. Школа – это жизнь. Т'ютери розповідають, незважаючи на поширення інклюзивної освіти в Україні, існують і певні проблеми. Найбільше із них – неповне розуміння, як працювати з такими дітьми. Основна проблема, яка в т'ютерському супроводженні, з якою сталкивається асистент дитини, – це відсутствие знаний і відсутствие інформації, і відсутствие ресурсів, де можна отримати цю інформацію. Т'ютери або ж педагоги, які супроводжують учнів з особливими потребами, вже не рідкість у звичайних навчальних закладах. Євгенія виховує двох дітей з аутизмом. Саме це спонукало її адаптувати перший посібник з інклюзивної освіти до українських реалій. Насправді, цю книгу можна, в принципі, використовувати як таку інструкцію к сопровождению. Вот. В этом смысле книга просто совершенно емкая, совершенно простым, понятным языком написана. Вот этим она очаровывает, и поэтому редактировать ее было еще и большим удовольствием. Видавці розповідають, на посібник вже є попит. Что это новая для нашей страны тема – сопровождение детей в инклюзии. Правильное сопровождение, оно приведет к правильной инклюзии. Євгенія сподівається, досвід описаної книзі може допомогти не опускати руки і розвивати дітей з особливими потребами, аби ті здобували освіту на рівні з ровесниками. Гліб Гаврилов, В'ячеслав Фролов, новини телеканал Інтер. Щонайменше два дні не працюватимуть школи та бізнес-установи у Венесуелі, доки не відновлять систему електропостачання. Таке розпорядження чинного президента Ніколаса Мадуро. Досі без світла деякі райони столиці Каракаса та заходу країни. У регіонах, що найбільше потерпали від вимкнення струму, фіксують численні випадки мародерства. У нашому торговельному центрі 270 крамниць. З них 105 пограбували мародери. Це не бувалий акт вандалізму, інакше не скажеш, бо таке просто нечувано. Євросоюз тимчасово заборонив експлуатацію літаків Boeing 737 Max. Про це повідомляє прес-служба Європейського агентства авіаційної безпеки. Причиною стала нещодавна катастрофа цієї моделі в Ефіопії, коли загинули 157 людей. Користуватися лайнерами Boeing 737 Max також заборонили в Китаї, Великій Британії, Індонезії та Південній Африці. Після тривалої реконструкції столичну архітектурну перлину Андріївську церкву планують відкрити для відвідувачів до кінця цього року. Зараз тривають завершальні внутрішні роботи. А унікальну картину «Проповідь апостола Андрія» після реставрації вже повернули в храм. Про загадкове полотно розкаже Ольга Клюєва. Дівчина, яка простягає руку до апостола, вона вдягнена у картату українську спідницю, в її косу вплетена блакитна стрічка. Таким чином Платон Бориспольський хотів підкреслити, що ці події відбувалися на землях майбутньої України. Українського колориту біблійному сюжету надав художник Платон Бориспольський, близький друг Тараса Шевченка. Він написав полотно в Парижі і передав у дар Київському храму до столітнього ювілею. Історики переконані, одна з постатей на картині і є зображення великого кобзаря. Він був його другом. Окрім того, полотно було написане саме в той рік, коли Тарас Григорович Шевченка був заарештований за дотичність до Кирила Мефодіївського товариства. Є спільність у рисах цього образу вершника та у рисах Тараса Шевченка. Деякі дослідники припускають, що це міг бути певний жест солідарності художника із заарештованим кобзарем. Це монументальне полотно завважки 140 кілограмів і площею 15 метрів понад півтора століття прикрашало одну з храмових стін, аж доки майстри не наважились на реставрацію. Зараз у храмі також відновлюють іконостас, зроблений за проєктом видатного італійського архітектора Бартоломео Растрелі, і завершують малярні роботи стін, які були вкрай зіпсовані через використання свічок. Реставрація була частково планова, а частково вона була обумовлена неналежним використанням храму, оскільки реалізувалися свічки у велетенській кількості, не у кількості, яка була необхідна для проведення богослужіння. Вже відомо, що після реставрації в Андріївській церкві буде заборонено палити свічки, які шкодять пам'ятнику архітектури. Їх замінять на електричні. Ольга Клюєва, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. І це остання новина у випуску. Більше свіжої інформації чекайте менше ніж за годину. Побачимось о 9:00.